Замість книжок, планшети в Міністерстві освіти вимагають запровадити електронні підручники. Відтак, усі видавництва повинні створити віртуальні версії своїх книг. Підручники розмістять на сайтах, їх також можна буде завантажити на гаджети. Щоправда, поки лише у PDF-форматі. Спустошити рюкзак вже невдовзі. Школярі зможуть не носити в навчальні заклади важкі ранці. Усі книжки можна буде зібрати в єдиному гаджеті. Достатньо лише їх завантажити із сайтів видавництв. На сьогоднішній день Міністерство освіти поставило цю вимогу перед видавництвами з приводу електронних підручників, але це є поки що перемовини і немає остаточного рішення, чи вони будуть повністю замінені, чи не будуть. Ви маєте можливість і право скористатися тому підручником у електронному вигляді. А от лікарі стверджують, з електронними книжками треба бути обережними. Та щонайменше кожні півгодини хоча б на 10 хвилин давати очам відпочити. Офтальмологи радять обирати лише якісну техніку та налаштовувати великий шрифт. Читання цих книжок завжди обмежується в кількості, тому що зоріве навантаження сприяє розвитку короткозорості. А короткозорість, як ви знаєте, це є проблема нашого часу. В школі дуже великий відсоток дітей вже мають в старших класах 20-30% короткозорості. Містяни ж переважно проти нововведень, адже вони самі ще вчилися за паперовими книжками. Та й кажуть, нові технології дорогі. Не всі батьки дозволять собі купити електронні книжки. Це неправильно, якщо чесно. Якось всі вчилися завжди по-старому, а зараз ці зміни. Може, ми просто якось неправильно це розуміємо. Як на мою думку, мені здається, що буде навіть і краще, бо носити з собою не треба нічого такого дуже багато в сумках. Легше буде на навантаження на дітей. Наразі Міністерство освіти вирішує, чи замінювати повністю паперові книжки електронними. Та поки що діти ще можуть вибирати між технікою та папером. Наталя Галецька, Тарас Філь, «Правда тут».